Я багатьом російським військовополоненим допомагав. Хоча я знаю, що нашим вони не допоможуть. Швидше за все, що якщо там я або хтось з моїх людей потрапив в полон, то есть, нас будуть катувати, там, каструвати, різати голови. Це азіати, розумієте, варвари. І для них це нормально. Ми вище, ніж вони. Ми краще, ніж вони. Тоді ми можемо, ми сильніше, ніж вони, ми можемо дозволити собі добро. А добро і може собі дозволити лише сильна людина. Ми сильні люди, ми можемо собі дозволити честь і допомогти йому, не чекаючи нічого, натомість взамін.